Привіт, друзі голубоводи, глядачі мого каналу, любителі голубів і декоративних птахів. Сьогодні хочу вам презентувати таких статних ленточних голубів. Це в мене 4 самочки, мої виводні, які я залишаю на сезон розмноження 2023 року. Буду, відповідно, до них ще підбирати самців. Зараз в зв'язку з тими подіями, що в нас відбуваються в країні, ярмарки, виставки голубів майже не проходять ніде, тому, відповідно, приходиться користуватися своїми внутрішніми резервами, вибирати з того, що є в наявності. Якщо, відповідно, получиться в когось на стороні купити голуба чи голубочку, то буде добре, а не получиться, то нічого. Будемо формувати пари з того, що є, щоб і одногніздок не парувати, і нормальні пари сформувати. Тут є ще над чим працювати, відповідно, хто займається професійно розведенням даної породи голубів, той мене зрозуміє. Ну, нічого, буде можливість купити кращих голубів, скористаюся такою можливістю. Не буде можливостей, то будемо працювати з тими, що є. Відповідно, хочете, критикуйте мене, хочете, хваліть. Можете в коментарях писати свої зауваження, пропозиції, побажання. Все сприймаю позитивно, врахую вашу думку. Тому, відповідно, переглядайте дане відео, ставте лайки під даним відео, переглядайте мої попередні відео на моєму каналі, наступні відео на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, всім удачі, всім пока.